Вітаю вас, мої дорогенькі, що тебе чекає далі. Ці карти говорять про стосунки, про кохання, про почуття дуже сильно. Тому будемо саме на це дивитися. Взагалі, можливо, трішки ширше розкажуть. І так, що тебе чекає найближчим часом? Тобто від сьогодні. Від сьогодні. Трішки більше розказують все-таки. Трішки більше тут розказують якусь таку сімейну ситуацію, коли тобі важко, ти щось тягнеш на собі і тягнеш. Працюєш і працюєш, скільки можна. І що я тобі скажу? Ти така стійка і не витримаєш все. Тобто тут жінка, яка може витримати, напевно, і коня в цьому, зупинити, так, на скаку і так далі. Добре, і що тут далі нам хочуть сказати? Дуже ти напружена якась. І одна. Одна напружена. Намагаєшся зберегти оці сили, але в тебе не виходить, ти начебто розсипаєш. Щось втратити боїшся. Втратити боїшся, можливо, свою самітність, або, як тут скажу, можливо, ти просто вільною себе вважаєш. Але по цим картам мені все-таки показують, що щось тебе давить на тебе. Добре. Все воно добре, тому що все веде до рішення питання, якщо ти рухаєшся. З чимось ти попрощаєшся все-таки. Якась тут буде ситуація, яка просто переверне оце, закреслить на крест, так, перекреслить і щось почнеться нове. Але це нове, давно забуте старе, як кажуть, тому що тут щось таке з минулого. Якась ніжність з минулого йде. Хоча показують начебто нову людину, дівчата, у кожного по-різному. Це якийсь такий поворот буде цікавий. Тут щось руйнується, від чогось ти відмовляєшся. Я можу тут подивитися взагалі ця башта, що вона може означати. Це вже я в глибину йду, тому що беру іншу колоду. Що тут та башта означає в нас? Тут тебе щось лякало і безпідставно лякало, до речі. Конфлікт якийсь буде. Конфлікт, який дійсно між тим завершується досить добре. Тут якась така кризова ситуація, яка переверне все, але залишиться, тут воно так і йшло, залишиться, просто іншими словами тобі сказали, не залишиться поганого осаду, так? Тобто навпаки, якийсь конфлікт, який тебе лякав, завершиться, конфліктна ситуація, щось таке непорозуміння, завершиться дуже добре. І дно колоди вказує на короля кубків. Тут все-таки новий крок від людини, від чоловіка, якого ти знаєш. Щось нове, якийсь новий поворот. Хто це такий взагалі? Давайте до нашої колоди. Йдемо до таро, чорного таро. Так, хтось до тебе наважився їхати. А хто ти такий? Король кубків він показаний, як король кубків тут. Маг, король кубків, це вже щось. Цікаво, хто цей король кубків? Ага. Зараз, дівчата, я вже бачу, так? Дивись, король кубків, і інша колода показує королеву кубків. Просто парочка. Він довгий час, можливо, довгий, тут від тижня в когось до, там, не знаю, довгий час якийсь для кого. А для когось там роки, хто вміє там так чекати, дівчата, хто так вміє так довго чекати. Тут говорить, що якась така зависла ситуація була. Ось, і він вирушає до тебе. І добре, що буде зустріч. Тут шістка нам показує, що зустріч начебто відбудеться. Так, чи буде ця зустріч? Зустріч, саме фізичний контакт буде?
Ти бачиш, від кого це залежить? Хто це? Це ти. Ти можеш, якщо ти дуже замерзнеш, то ти покажеш, що ти холодна до цього чоловіка, який бажає, щоб його кохали. Так, трішки посуну. Від тебе залежить, чи буде зустріч. Він, то, бачиш, як може королева жезлів, оця холодна така жінка, з лицарем кубків взагалі якось так спілкуватися. Він замерзне, ця вся його вода, розумієш? Він боїться цього, потім трісне і все. Що буде? А він до тебе з серцем. Знай, що він до тебе з серцем. Але якщо ти холодна, він відвертається. Хто це такий взагалі? Чому не показують п'ятірочку тут? Хто це такий? У вас, напевно, щось планувалося і зірвалося. І ти зрозуміла, що це не потрібно тобі таке взагалі не потрібно, тобі ці ситуації теж здалися, як то кажуть. Але тут є перспективи, до речі, розвитку стосунків. Але тобі чомусь боляче. Боляче щось таке колишнє тобі нагадує, і ти не хочеш більше. Чи правильно ти зараз думаєш на когось? Дівчата, вже я відчуваю, образи поплили у вас. Угу. Ну так, ти начебто відчуваєш, хто це. Десь на відстані, так? Є у вас чоловік. Начебто ти правильно зараз відчуваєш щось. Тобі здається, що він якось так неправильно себе повів. Або не здається, або реально не здається. Або реально так і є. Добре, давай подивимося. Тоді, раз таке буде відбуватися найближчим часом, ось, чи все буде добре, чи все закінчиться, якщо ти приймеш до уваги те, що тут сказано, так? Ось, просто вислухаєш людину, даси їй слово. Чи все буде добре? Бо він начебто з серцем до тебе йде. Так, дай їй вкластися в стосунки, і все буде добре. Але чомусь тут кінець іде. Кінець переродження. Чому кінець показав такий жорсткий? Тут наче сумніви твої тебе зупиняють від легкості якоїсь. Ти сама можеш завершити все, що тобі не подобається. Щось не сподобалося, ти просто скажеш стоп. Тут може чоловік більше хоче, ніж вкладає. Ось в чому справа. Так воно і є? Чи може у вас якесь непорозуміння один одного? Чи так воно є, що він більше хоче від тебе, ніж вкладає сам? Ну, щось є таке. Але він може вкладатися, повір. В нього є ресурс, який він може вкладати в тебе. Але він не бачить зараз сенсу, він начебто відкладає на потім. Добре, як себе тобі вести, щоб цей чоловік саме вкладався в стосунки? Ну, знаєш, це вже з того розряду, коли ти показуєш, що ти настільки важлива. Це не потрібно доводити, це якось так відчувається в твоїй поведінці, в твоїй поставі і так далі, в твоєму голосі, погляді, коли тебе хочеться завоювати і не відпускати. Якщо так буде, то все. Так, зарядити його на повну залежність від тебе. Він тоді почне, бачиш, коли він відчуває цю легкість свята, він розуміє, що крім тебе, такого сонця він ніде не знайде. Він може схилятися перед тобою і закохуватися в тебе.
відчувати, що без тебе він не може, на інших жінок дивитися не може і дуже сильно бажає інтимної близькості. Так. Тут така підказочка йде цікава. Бачиш, він перед тобою все-таки як хлопчик. Це не залежить від віку. Це більш про те, що скільки б чоловікові не було років, він пасує трішки перед тобою. Пасує. Ти класна, шикарна жінка, а він закоханий у тебе хлопчик. Хоча і імператором іде тут. Ну, тобто вже в статусі, напевно, чоловік. Раджу дізнатися про нього трішки інформації і дати йому те, якщо хочеш. Але це просто такий маніпулятивний крок, який чомусь багатьом дівчатам, ну, деяким дівчатам здається, що маніпуляція – це погано. Це життя наше. Коли ми впливаємо на людину, ми просто звертаємося до неї, це вже вплив. То ти знаєш, напевно. Тобто і дати йому те, пізнавши його більше, ну, не кажу, що там інтимна близькість. Ні, тут щось інше, коли ти інформацію якусь знаєш. Ти даєш йому начебто це, те, що він хоче отримати. По-перше, те, що він хоче отримати, це ти. А щоб отримати тебе, повинна бути конкуренція. І тоді, бачиш, тут п'ятірка і тут 5, але 5 старша. Вона про те, що це він, ну, він розуміє, що це правильно зароблений ним трофей. Ось так. А поки не те, ні се, він він все-таки не вважає тебе уже занадто такою цінною. Все, дівчата. Ось така інформація. Я бачу, відчуваю, що для багатьох вона настільки потрібна, настільки цінна була, так, щоб зрозуміти себе в всіх стосунках, взагалі себе в стосунках з іншими чоловіками. Ось, я дуже рада, що так трапилося тоді, і дуже рада, що і надалі буду тобі такі підказки, навіть щось таке, напевно, сильніше, правда? Постачати тут, на цьому каналі, на інших моїх каналах. Підписуйся на всі канали і буде тобі щастя. Взагалі, дівчата кажуть, що з підпискою на цей канал дійсно змінюється життя. І я дуже цьому рада. Нехай в тебе зміниться, якщо ти ще не підписалася, підписуйся. Будемо разом буквально за ручку йти і разом, спілкуючись, доводити твоє життя до такої до казки, яку ти хочеш бачити з нього. Дякую за фінансову підтримку і нехай тобі в рази більше Всесвіт дає подарунки за це. Буду прощатися. Па-па!